Президенти, міністри, дипломати, закордонні політики та журналісти. У Києві відбувається перший день ювілейної 15-ї Ялтинської європейської стратегії. В мистецькому арсеналі вже виступив президент України Петро Порошенко. Він знову висловив сподівання, що наступний форум відбудеться в деокупованому Криму. Говорив президент і про євроатлантичний курс України. Хто ще встиг виступити за сьогодні? Про це більш докладно дізнаємося в нашої кореспондентки Віти Філоніч. Вона зараз на місці події. Віто, вітаю. Розкажіть, що сьогодні відбувалося в рамках першого дня Ялтинської європейської стратегії. Тарасе, добрий вечір. Щойно завершилась безпосередньо сесія, присвячена втручанню у вибори України і впливу дезінформації на майбутні вибори в Україні. Її учасники зазначали, наскільки складно стало боротися, протистояти такому втручанню у вік цифрових технологій. Зазначили, наскільки Росія уміло використовує свої інформаційні цифрові п'яті колони у такій боротьбі, наскільки вона випередила в цьому вмінні навіть свою попередницю СРСР. І, як наголосив Павло Клімкін, що необхідно об'єднання для протистояння цьому, необхідно об'єднання державних і приватних структур, щоб протистояти такому впливу. Також пан Клімкін сказав, що вже сьогодні Україна має визначити ті слабкі місця, по яких буде бити Росія, і готуватися до цього, щоб протистояти цьому. Прошу пряму мову пана міністра. Захід не зможе нас врятувати, якщо ми не будемо за себе битися. Ми повинні набратися самі цієї енергії протидії, боротися із загрозами від Росії, боротися з неправдою, фейковими новинами. Це ми повинні діяти так, щоб не допустити, аби росіяни вели свою гру шляхом мовного питання. Хоча, звичайно, нам потрібна допомога друзів. Нині IT-спеціалісти мають об'єднати свої зусилля у боротьбі з кіберзагрозами. Давайте діяти на випередження Росії і обирати для цього креативні шляхи. Вже на сьогодні яскравим прикладом того, проти чого Україна має вибудовувати свою інформаційну політику протистояння, є релігійне питання, зокрема Томосу, бо Росія точно битиме в це слабке місце на розбрат. Як зазначила Кондоліза Райс, яка приймала участь у панелі, що треба також шукати слабкі місця, зокрема агресивного режиму Путіна, диктаторського режиму Путіна, для того, щоб також бити по цим місцям. Таким прикладом яскравим такого протистояння інформаційного двобою вона назвала часи СРСР, коли завдяки радіоволнам західним люди в СРСР дізнавалися про те, де ж саме гинуть хлопці, що це був саме Афганістан, а не якісь інші місця. На Кондолізі Райс було поставлено дуже таке провокативне питання, чому ж Америка сьогодні не використовує таку тактику, а саме не розкажуть росіянам, які статки має Путін, де він їх ховає. Ну, що відповіла Кондоліза Райс на це? Прошу пряму мову. Я не знаю відповіді на це запитання. Ми жили і працювали в інші часи, але я підозрюю, що їх важче відстежити, ніж ми собі думаємо. Пан Путін досить розумний в таких оборудках, і тут потрібна не тільки співпраця, і не тільки з боку казначейства США, але й інших місць, де прийнято розміщувати гроші. Так що тут потрібна міжнародна кооперація, і це не так просто зробити. Студія, хочу зазначити, що прямо зараз має початися сесія за участю колишнього генсека НАТО Андерса фон Расмусена, і він викладе свою точку зору на те, як протистояти інформаційній агресії Росії. Студія, вам слово. Дякую. Нагадаю, наш журналіст Віта Філоніч розповіла про перший день 15-ї Ялтинської європейської стратегії.